Говоримо про перспективу роботи парламентарів наступного тижня із Віктором Прошкіним, політичним експертом, директором громадської організації Growford Інститут. Пане Вікторе, доброго дня, раді вітати на четвертому. Доброго дня, доброго здоров'я навзаєм. Ну от обговорюємо ініціативу «Слуг народу», власне, зібратися наступного тижня додатково два рази, аби обговорити і, можливо, ухвалити низку законопроєктів. Ми у прев'ю їх перерахували. Як вам видається, наскільки там значаться речі дійсно актуальні і необхідні, заради яких депутатам варто зібратися позачергово? Знаєте, з самого першого дня роботи цієї ради у мене складається таке враження, що цим депутатам весь час не вистачає часу. От. І цей турборежим, який вони включили, він говорить про те, що немає жодної планової роботи, і це все виглядає дуже так спонтанно і безглуздо. І невміння, скажімо так, працювати з тими викликами, от що якраз і стосується правок до закону про ринок землі, яким фактично заблокована робота, це говорить про те, що немає парламентського діалогу всередині і немає адекватних механізмів чи важелів, яким можна було це наладити або унеможливити дійсно оцей законодавчий спам. З іншого боку, якщо ми говоримо про певні призначення кадрові, про нового міністра енергетики, то тут дуже цікаво спостерігати, що галузь може очолити людина, яка не має знов-таки профільної освіти. І ну, це юрист, в нього освіта зовнішньоекономічна діяльність, і він був і в міністерствах працював, в юридичних департаментах, і був віце-президентом якраз НАК «Енергоатом» з юридичних питань. Тобто, як це все пов'язується з енергетичною галузю, з розумінням проблем галузі в цілому, з фаховою оцінкою того, що там відбувається. Тому тут є питання, і мені здається, що з одного боку так, дійсно, людина, яка прийде з енергоатому, можливо, і це було б добре, якщо б вона відстоювала інтереси якраз і той самої і атомної генерації. Пане і ті Вікторе, тези, які він говорив... Так. Пане Вікторе, скажіть, будь ласка, а що не так було, так, власне, так, з Вітренком? Чотири спроби було, там, чи три, здається, так, якщо я не помиляюся, все-таки не дійшли консенсусу. Всі говорили, що між собою ці групи впливу в монобільшості, зокрема, багато експертів про це говорили, не можуть все-таки поділити Вітренка і дійти якогось консенсусу. Чи з Галущенком буде по-іншому? Як ви думаєте, чи все-таки знайдеться отой консенсус нині в фракції «Слуга народу»? Ну, він є менш одіозною фігурою, ніж Вітренко. Я думаю, тут в нього, можливо, буде більше шансів. Але враховуючи те, чиї інтереси він буде захищати, і наскільки він буде равновіддалений від фінансово-промислових груп, і наскільки на нього зможуть впливати, тому що ті речі, які він говорив про вертикаль з Центренерго, можливо, може свідчити про його, скажімо так, наближеність до якихось певних олігархів, ну, в тому числі, можливо, до Коломойського. Тобто тут, знаєте, ми можемо отримати таку троянську конячку в результаті. От, будемо сподіватися на покращення, а вийде зовсім по-іншому. Тому якщо він буде дотримуватися тих тез, про які він говорив на посаді в «Енергоатомі», про те, що «Енергоатом» має постачати напряму електроенергію населенню, і це дасть можливість забезпечити пільгові тарифи. От. Саме головне, щоб він дотримувався балансу, і балансу інтересів, перш за все державних і інтересів, скажімо так, населення України в постачанні електроенергії. І взагалі потрібна людина, яка бачить стратегію розвитку. У нас дуже серйозні проблеми. Ми ж пам'ятаємо, що дуже великі борги перед зеленою енергетикою, які зараз намагаються перекласти на власників якраз оцих потужностей, генеруючих зеленої енергетики, на тих інвесторів, зараз збираються ввести акциз на
зелену генерацію. От вам такі інвестиційні няні. От тому тут він попадає в дуже складний період. Ну і насправді не вистачає маневрових потужностей, які мають убезпечити під час нестачі електроенергії. Тому тут дуже великі питання, наскільки він готовий впоратися з тими викликами, і наскільки він буде рівновіддалений від олігархів, яких збирається зараз деолігархізувати пан Зеленський, надаючи вказівки РНБО про розробку такого законопроекту. Тому будемо спостерігати це все. От виходячи з усієї цієї кон'юнктури, яку ви охарактеризували і навели, власне, кілька аспектів дуже цікавих, як вам видається, наскільки реалістичним є те, що пана Галущенка призначить, він буде працювати на повноцінній посаді міністра енергетики? Ну, знаєте, в мене відчуття десь 50 на 50. Я не відчуваю фракції, що вона буде готова 100% з нього проголосувати. І, але з того, що там вчора відбулося, в принципі, до нього не було великих претензій, тому він має певні шанси. Все буде залежати від того, наскільки Зеленський зможе змобілізувати фракцію через голову фракції, через голову Верховної Ради, включити всі важливі впливи. Наскільки йому потрібна ця посада, розумієте? От, тому будемо, скажімо так, спостерігати і розуміти, наскільки монобільшість готова до якихось кардинальних речей. Окрім цього кадрового рішення, очікується, зокрема, і рішення щодо збільшення фінансування українським судам, як судам київським, так і регіональним. Ну і ціла низка законопроєктів, які стосуються дуже різних сфер життєдіяльності країни, але так виокремити якийсь не вдається. А на вашу думку, як можна сприймати взагалі цей порядок денний, яка мета, чи не бачите ви, можливо, у цьому порядку денному якихось підкилимних елементів, на які варто було би звернути увагу? Ну, дивіться, що стосується судів. Мені теж здається, це не суперактуальне питання, тому що суди і так отримали дуже велике фінансування. Ми в своїх звітах зазначали, що якраз силовий блок і суди в тому числі отримали досить суттєве фінансування. От. І такий акцент, він може говорити про те, що влада поки що не змінює свого курсу і не робить більш таких соціальних акцентів. І я думаю, що тут якраз треба шукати можливості для того, щоб провести вдалу вакцинацію і закупити вакцину. От для того б зібралися, щоб зробити зміни в бюджеті. Тому що міністр фінансів говорить одне, міністр охорони здоров'я говорить трохи інше. Тобто поки що не зрозуміло до кінця, чи є в нас взагалі гроші для того, щоб закупити вакцину в достатній кількості, щоб подолати епідемію. Тому ці всі питання, вони не здаються мені нагальними і такими, для чого збирати екстрене засідання Верховної Ради. Якби це було засідання, яке б вирішило питання, наприклад, оборони, чи державних закупівель, чи замовлень в сфері оборони, чи прийняття закону про територіальну оборону. Тобто, мені здається, перед загрозою зовнішньої агресії мають розглядатися трохи інші закони. Чи про перенесення виробництва нашого військової техніки десь на західні кордони, чи всередину країни. Тобто, тут, знаєте, дивно трохи спостерігати такі питання. Або питання, які б стосувалися покращення в сфері оподаткування. Ну, те, що стосується наукових парків, технопарків, це, звичайно, актуально і, можливо, трохи пожвавить інвестиційну привабливість. Але, як я казав попередньо, що з такими інвестиційними нянями, які через деякий час намагаються обкласти інвестиційні проекти додатковими податками, навряд чи вдасться провести, ну, цей законопроект буде ефективний і привабливий для того, щоб люди вкладали кошти і робили нові виробництва. Треба розібратися з тими інвестпроектами, які є, їх не тиснути на них і робити так, щоб їм було комфортно працювати в Україні. Тому попередні погані кейси, вони не дадуть розвитку новим проектам.
законопроектам, як би вони красиво не були запаковані. Вікторі, ну і ще питання про додатковий цікавий аспект роботи парламентарів наступного тижня. Так видається, що так чи інакше, чи то з трибуни, чи то в кулуарах, але будуть обговорювати депутати ті скандали, які спіткали цього тижня фракцію «Слуга народу». Я про Миколу Тищенка і святкування дня народження його дружини у час пандемії. І я про поїздку Євгена Шевченка до Білорусі. Багато, в принципі, вже сказано. На вашу думку, наскільки ця тема буде використовуватися, можливо, парламентською опозицією наступного тижня? На вашу думку, наскільки зручний пас зробили ці депутати від монобільшості для критиків президента Зеленського, для критиків монобільшості? І чи очікувати жорсткої реакції від фракції «Слуга народу»? Чи зрозуміли ви з їхніх учорашніх меседжів, принаймні з того, що ми знаємо публічно, кажуть про те, що Шевченко нібито навіть просив його виключити з партії, з фракції, перепрошую, але фракція на такий крок не пішла. Говорять про те, що Тищенка хочуть притягнути до штрафа. Як ви все це сприймаєте і як це буде впливати на наступний парламентський тиждень? Ну, звичайно, що опозиція парламентська обов'язково скористується такою нагодою для того, щоб якимось чином себе проявити. І якщо ви спостерігаєте за останніми рейтингами, то рейтинг тої самої європейської солідарності значно підріс. І вони будуть використовувати парламентську трибуну для того, щоб згадати обов'язково про візит до Лукашенка. Це буде, я думаю, що дуже великий наголос на цьому. І того, як слуги святкують під час пандемії дні народження, про велюр. Я думаю, що це все буде обов'язково використано. Що стосується фракції, вона не зробила жодних висновків. І ті всі розмови, вони фактично не мають жодного дисциплінарного впливу на цих депутатів. Звичайно, що Шевченка зацікавлений, щоб його виключили, тому що він, скажімо так, не позбудеться мандату. І його, в принципі, така позиція зрозуміла. Він давно веде таку незалежну позицію. І взагалі, знаєте, оцей весь їх ліфт, скажімо так, кадровий, яким чином набирали цих депутатів, сьогодні ми це все бачимо. І ми бачимо, що абсолютно не було жодного відбору. Тобто випадкових людей завели, скажімо так, інвестори, стейкхолдери, які тримали, скажімо так, майбутню фракцію. І ці люди сьогодні працюють не на фракцію, не на Україну, а на самих себе. Почули, Вікторе, вас дуже дякуємо за включення, дякуємо за коментарі. Нагадаю, вмикався до нас Віктор Прошкін, політичний експерт, директор громадської організації Growford Institute. Почули ми його думки про наступний пленарний тиждень, робочий тиждень для народних депутатів.